Добрий вечір, в ефірі «Тема дня», з вами Костянтин Касьян. Сьогодні будемо говорити про заборгованість по зарплатам медичним працівникам та про шляхи врегулювання цього питання. Наші гості – Вікторія Краснопір, заступниця міського голови. Вітаю, пані Вікторія. Добрий вечір. Та Марія Місірова, очільниця управління охорони здоров'я. Добрий день. Вітаю, пані Марію. Отже, станом на сьогодні, яка ситуація з виплатами зарплат медичним працівникам, пані Вікторія? Не можу сказати, що ситуація є простою, оскільки на 2018 рік обсяг державної субвенції, яка була виділена на медицину, складала близько 175 мільйонів гривень. З них 166 мільйонів було виділено на виплату заробітної плати. І спочатку, уже на старті, була закладена недостатність в розмірі 75%. Таким чином, ми прогнозували цю ситуацію і передбачали, що до кінця року обсяги затвердженої субвенції не забезпечать 100% покриття заробітної плати медикам саме вторинної ланки. Таким чином, на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що частково кошти погашені з міського бюджету, більше ніж 4 мільйони гривень, залишається непогашеною заборгованість по заробітній платі перед медиками в розмірі 49 мільйонів гривень. Ці кошти були виділені на сесії міського ради, так, 4 мільйони гривень? Більше ніж 4 мільйони гривень, 4,7 мільйонів гривень були виділені дійсно депутатами міської ради, які погодилися на це, розуміючи, що за кожною цифрою стоять люди і їх сімейний бюджет. І тому питання було розв'язано, рішення прийнято, і таким чином ми змогли частково профінансувати недостатні субвенції за поточні місяці. Потрібно сказати, що депутатський корпус з розумінням ставиться до проблеми, іде на зустріч, однак питання досить гостре, оскільки якщо закладено 75% недостатності на старті, то говорити про те, що проблеми немає, не існує, немає підстав. Пані Марія, як показує минулорічний досвід, ось ці кошти, які витрачаються з міського бюджету, які виділяють депутати, повертаються від уряду? Ні, вони не повертаються. Те, що було профінансовано міською радою, це йде виключно на заробітну плату і все. Я вам хочу сказати, що ці кошти могли б використовуватися і на обладнання, і на новітні амбулаторії, і на поточні ремонти. Нас гостро потребує галузі оновлення. І зрозуміло, що медичне обладнання теж завдяки все ж таки і державі, і міській раді в 16-17 році було зроблені вкладення і оновлена матеріальна база. Але я хочу сказати, що з міського бюджету, наприклад, в 2016 році виділено практично 15 мільйонів, в 2017 році 34 мільйони і зараз вже і 4,7 мільйони. Тобто ці всі кошти вони не повертаються і вони не використовуються, але вони використовуються гостро для зарплати медичним працівникам. Сьогодні моя колега Ольга Топальницька спілкувалася з працівниками першої міської лікарні. Давайте послухаємо, що говорять працівники. Давайте. Ситуация непростая, потому что еще с начала года, с 2018 года, у нас заборгованность по заработной плате примерно 25 миллионов. До конца, да, с початку року, то есть недостатність в заработной плате ПКУ ЦМЛ-1. Тобто це бюджетні кошти, які нам повинна відшкодувати держава на медицину. Така ситуація в 2018 году. В 2017 році була практично така ж сама ситуація. За червень ми плануємо отримати аванс десь близько 20%. 20%. До кінця місяця плануємо розрахуватися з працівниками повністю. Запевняють нас і міська влада, і міський голова, що робиться все можливе і неможливе, що будуть кошти пересовуватися з кінця року на літні місяці. Ми написали дуже багато пісень, і наша адміністрація, міський конком написав, і управління охорони здоров'я в різні інстанції, і Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я, Мінекономрозвитку. Нам посилаються на те, що пройшла децентралізація, і місцевий бюджет має покрити цю недостачу. Надвигається праздник, день медичного працівника, і ми сподіваємося, що не обідить. А ось з преміями як? А? Преміями. Які премії? Взагалі немає. Звісно. Ніяких стимулюючих надбавок, ніяких премій. Ми почули про ситуацію в першій лікарні. Сума боргу ви озвучили раніше. А якщо брати по лікарням, яка не одоотримає більше?
Ну, це розрахунок, немає такого. У нас всі порівну і відсоток. Тому що зрозуміло, що фонд заробітної плати різний, тому що, наприклад, у нас перша лікарня – це 500 ліжок, вона розрахована, дитяча – 214, друга лікарня – 305, тому різні суми, але в відсотковому відношенні це повністю в рівних відношеннях. Неможливо виділити окремо першу, другу чи дитячу, все порівну. Ми чули таке лояльне ставлення працівників міської лікарні. Як ви співпрацюєте з працівниками лікарні? Ось як знаходити спільну мову? Ну, дозвольте, будь ласка, я скажу, що мені особисто було приємно чути те, що люди виявляють високий рівень довіри до міської влади і сподіваються на те, що ми будемо робити все можливе для того, щоб вони не залишилися без заробітної плати. Хочу сказати, користуючись нагодою, що медицина міста працює досить стало і якісно. Ми впевнено крокуємо в медичну реформу. Первинна ланка у нас дуже якісно реформується. Сьогодні ми відкрили чергову амбулаторію по вулиці Старочуднівській. Тобто досягнення в нас є, але я хочу сказати, що жодні досягнення не будуть гріти душу людини, якщо вона не буде отримувати заробітну плату вчасно і приносити її додому. Тому приємно те, що люди довіряють, чують, а ми, в свою чергу, розуміючи такий кредит довіри, дійсно маємо робити все, що можна, для того, щоб люди приносили додому зароблені кошти. Тому вживаються заходи, от як сказали, там по наближенню з останніх місяців на ті місяці зараз, на які не хватає. Ми це зрозуміли вже раніше. Коментаря. Да. Це частина працівників. З іншою частиною працівників моїх колег не вдалося поспілкуватися. Це санітари, це медсестри. Вони пояснили це тим, що потрібно брати дозвіл у адміністрації. Що ви знаєте про це? Ну, це все ж таки адміністрація повинна, тому що телебачення і... Саме на питання про зарплату вони сказали, що потрібно брати дозвіл у адміністрації, тобто не дозволяють говорити. Ну, я не думаю, що у нас є якісь заборони, я не думаю. Єдине, що, звичайно, коли приходять люди з камерами і просять коментар, то, звичайно, що будь-який працівник, напевно, має повідомити свого керівника. Я не думаю, що існує заборона стосовно того, що не можна чогось говорити. Люди можуть звертатися по телефону, в управління, будь-куди, електронні петиції подавати. Ми не соромимося цих питань, тому що вини Житомирської міської ради в тому немає. Якщо було закладено 75% за міста, дані Асоціації міст України говорять, що середній відсоток забезпеченості медичною субвенцією на заробітну плату близько 60%, то тут вини Житомирської міської ради немає. Тому ми абсолютно відверто дивимося всім в очі і більше того робимо все можливе для того, щоб оптимізувати і кількість ліжок, і все інше, тобто, щоб привести все у відповідність. Абсолютно, щоб можна було говорити, що ми зробили все можливе. По місту Житомиру є абсолютно нормальні показники, навіть менше, тому що повинно бути згідно постанови Кабінету міністрів 60 ліжок на 10 тисяч населення, у нас 58,9. Тому ми цей норматив виконали, але ну, можуть бути і непопулярні все ж таки пані заходи Марія, ми будемо приймати. Пані Вікторія, ця проблема існує вже не перший рік. З 11-го року. Так, заборгованість по зарплатам. І минулого року на прес-конференція Сергій Сухомлин сказав, що це питання ось по зарплатам потрібно задавати уряду, прем'єр-міністру. У нас є відповідь ось прем'єр-міністра. Давайте послухаємо, що каже Володимир Гройсман з цього приводу. Житомирська філія, Костянтин Касіян. Таке питання ось. Чому у бюджеті 2017 року не була закладена 100% медична субвенція на зарплати медичним працівникам? Та як буде зараз? Ось, наприклад, в нашому місці дефіцит на зарплати складає 30 мільйонів. А бюджет пустий. І якщо опиратися на новий бюджет 2018 року, то ситуація буде в наступному році ще гірша. Шановні колеги, хочу вам сказати одну річ. Задайте самі собі питання. Норматив забезпечення субвенцією на медицину, на освіту однаковий по всій країні. Однаковий по всій країні. Чому такого дефіциту, наприклад, немає в Вінниці, а є в Житомирі? Задайте собі питання. Я вважаю, тут питання не в забезпеченості, тут питання в ефективності, використання ресурсів. І тому я ж був міським головою 8 років. Я можу вам сказати, що одне і те ж питання можливо висвітлювати по-різному. Можливо сказати, у мене немає грошей, дайте гроші з державного бюджету, а можливо взагалі нічого не говорити, просто робити свою справу і в умовах відсутності децентралізації побудувати нормальне середовище для життя. Я говорив з вашим міським головою, він ставив це питання, там були певні технічні проблеми, я думаю, що він самодостатньо їх може вирішити. Якщо треба буде допомогти, я допоможу.
Ця відповідь була отримана наприкінці минулого року. Ось чи погоджуєтесь з прем'єр-міністром? Ну, досить складне запитання, чи погоджуємося ми з прем'єр-міністром. Ну, я хочу сказати, що так, дійсно, істина в тому, що завдяки децентралізації міські бюджети стали більшими, і не тільки в місті Житомирі, але при тому, що вони стали більшими, все ж таки багато зобов'язань, на жаль, держава не виконує, і таким чином вони автоматично перекладаються на плечі місцевих бюджетів. І тому, якби, якщо є збільшення доходної частини, то в рази зростає і витратна частина. Ну, уявіть собі, 34 мільйони тільки покрити заборгованість по заробітній платі медикам. Добавимо сюди ще там певні компенсації пільгових перевезень, послуг пільгового зв'язку, інших пільг, які надаються населенню. Тобто це вже вийде досить серйозна сума. Ми забезпечуємо за рахунок міського бюджету хворих, які хворіють на орфанні захворювання, зокрема фенілкетонурію. Це більше ніж, набагато більше ніж 3 мільйони гривень. Ми надаємо адресну матеріальну допомогу таким хворим, наприклад, які хворіють на гемофілію, інші захворювання. Це також державні зобов'язання, але вони на сьогодні виконуються міським бюджетом, тому що це наші люди, наші громадяни. Угу. Вони приходять до влади, і ми, звичайно, їм допомагаємо. А апріорі це має робити держава. Виплата ось зарплатні – це державне завдання чи на місцевому рівні це повинно врегульовуватися? Ні, ми повинні отримати субвенцію. Поки що анонсована яка субвенція, яка вона діє, тому що все ж таки МОЗ декларує зміни. Зміни в фінансуванні і зміни в статусі наших комунальних установ до 2020 року. І тому вже і управління охорони здоров'я, і наші міські заклади будуть готуватися до того, щоб переходити в статус комунального некомерційного підприємства. І це дасть змогу все ж таки мати вже фінансування з різних джерел, і також може бути і також давати і платні послуги. Угу. Зрозуміло. Сьогодні також спілкувалася з начальником обласного управління охорони здоров'я Миколою Сусликом. Він також зазначив, що є певне недофінансування, але проблем по заборгованості з зарплатами немає. Давайте послухаємо, будь ласка. Мережа, яка є і надає сьогодні допомогу, у нас трошки, ну, не можу сказати, що надлишкова, тому що в медицині лишнього нічого не буває. Але ми повинні розумно підійти до того, щоб лікар сьогодні дійсно був зайнятий наданням медичної допомоги. І медична сестра теж була зайнята процесом надання медичної допомоги, а не займалася якоюсь іншою роботою. Тому там, де дійсно бачать раціональну роботу, там немає недостатності. І якщо побачить керівник, що у нього штати, ну, не зайняті, не займаються дійсно наданням медичної допомоги, він їх скоротить. А кошти, які будуть вивільнені, він направить на придбання обладнання, на покращення, на ті ж преміальні. Можливо, це буде моя особиста думка як людини, а можливо, як керівника. Скажу сьогодні, якщо ми на 3100 ліжок в обласних закладах знаходимо резерви і їх приводимо так, щоб у нас не було недостатності, то на 1059 ліжок, які є сьогодні в місті, я думаю, що і управління охорони здоров'я міста, і міська влада знайде теж резерви для того, щоб привести їх у відповідність і далі не було цієї проблеми. Пані Марія, пані Вікторія, Микола Суслик як альтернативу пропонує певну оптимізацію, реорганізацію системи. Що ви думаєте з цього приводу? Я хочу сказати, що ми постійно працюємо над цим питанням. Є деякі питання, які можна порушити, але я хочу сказати, що за цим стоять люди. І медичні сестри, і лікарі. На превеликий жаль, у нас є дуже великий плин кадрів. І кожен день практично головні лікарі підписують заяви про звільнення і медичних сестер, і лікарів. Тому може так статися, що це буде навіть і таким чином, що самі лікарі і медичні сестри можуть
звільнятися і скорочуватися. Але хто буде надавати медичну допомогу, хто буде забезпечувати наші ургенці, хто буде забезпечити взагалі чергування 24/7, 365 днів? Ну, і потрібно сказати, що все ж таки ми протягом 2 років 76 ліжок скоротили. І це було не просто, знаєте, спонтанно, це було дійсно вивчення роботи і завантаженості кожного відділення. І потрібно сказати, що зараз у нас норматив практично дорівнює, вірніше, кількість ліжок практично дорівнює нормативній кількості, навіть трішки менше. Але це не говорить про те, що ми заспокоїлися і просто собі спостерігаємо за ситуацією. Дійсно, управління профільне вивчає роботу кожної лікарні і кожного відділення. Якщо ми будемо бачити, що десь ще необхідно зробити оптимізацію, ми її робити будемо. Але не оптимізація, якби, ну, ми розуміємо, що 34 мільйони не потягне за собою будь-яка оптимізація. Цікавить, ось як власними силами на місцях, ось в регіоні, вирішити цю проблему? Ось пані Марія каже, що потрохи лікарі, медсестри звільняються. Це вже виникає інша ситуація, інша проблема. Тобто з одної проблеми виникає інша. Що потрібно робити, аби ось уникнути цього? Ну, наша робота полягає в тому, щоб люди отримали заробітну плату, звичайно, ми маємо це забезпечити. Тому ми звертаємося до депутатів, до народних депутатів України, ініціювали звернення до Кабінету міністрів України від імені Житомирської міської ради. Зараз працюємо по наближенню субвенції. Проходила медична рада на початку січня, розширена за участю всіх головних лікарів і всіх керівників медичних закладів. Ми також піднімали перед керівництвом держави це питання. Тобто наше завдання полягає в тому, щоб працювати на те, щоб люди вчасно отримали заробітну плату, але постійно тримати руку на пульсі і, роблячи все можливе, не допускати заборгованості. Звичайно, що ми от протягом, напевно, 2 сесій, да, вже виходимо до депутатів, просимо, пояснюємо ситуацію. Депутати, звичайно, що не зовсім позитивно це сприймають, тому що зрозуміло, що ми відриваємо ці кошти від інших сфер міста, але все одно йдуть на зустріч, розуміючи, що це наші люди, наші медичні працівники. Кожен має свої завдання, і ми над ними працюємо. Щодо реакції там в Києві, щодо реакції уряду, яка вона? Ну, реакція уряду, на жаль, невтішна в плані виділення коштів, і саме це є причиною, що ми виділяємо кошти з міського бюджету. Але вони визнали, що є незабезпеченість. Це саме головне теж. Вони визнали, що Житомир, місто Житомир, воно має незабезпеченість і потреба. Я вам хочу сказати, що пані потреба... Пані Марія, минулого року це також це була проблема. Так. На початку вони також не додавали цієї субвенції. Як вирішилась ця ситуація? Ось яким чином? Були виділені кошти і дотації, дотаційні субвенції. Урядом, так. Розподілена субвенція також була. Тому що в прошлому році в нас була заборгованість близько 63 мільйонів. Ну, це була і первинна, і вторинна ланка. В цьому році зменшена заборгованості, тому що все ж таки первинна ланка забезпечена. І все це стосується саме вторинної ланки, але це вторинна ланка, це наші лікарні, наші поліклініки, вузькі спеціалісти, наша діагностична служба. Це теж те, що потребує фінансування. Я хочу сказати, що дійсно ніяких премій, ніяких яких заохочувань, це практично мінімальна заробітна плата, без усяких надбавок і так далі. Яка робота проводиться, щоб з людьми, щоб вони зберігали спокій? В минулому році це призвело до пікетів, до певних мітингів біля будівлі міської ради. І як спілкуватись зараз з працівниками? Що говорити? Ну, практично кожен тиждень, а навіть і частіше, я відвідую всі заклади, і поліклініки, і лікарні, спілкуюся не тільки з керівництвом, а й з лікарями, з медичними сестрами. Чому зараз гостро не стоїть питання? Тому що все ж таки виплачується. Вчасно, на сьогоднішній момент, на 12 червня, нам все вчасно виплачувалося. Але, знову ж таки, у нас іде 22 червня, коли потрібно виплачувати аванс, і в нас вже є відсоток не повністю ми можемо виплатити. Це відсоток від 20 до 25%. Тому так, дійсно, робота пояснюється, що є такі заходи, є така ситуація. В даному випадку ми все ж таки працюємо на наближення, але щоб нас зрозуміли наші глядачі, наближення – це не автоматичне просто переведення коштів з кінця року зараз, а потім прийде кінець року, і ми будемо говорити, що робити, зрада і все інше. Ми спілкувалися з Міністерством охорони здоров'я, і нам повідомили, що є певні кошти стабілізаційного так званого фонду, і ми сподіваємося, що за нашими наполяганнями і наполяганнями інших міст, а практично, напевно, в кожному місті є така недостатність,
ці кошти стабілізаційного фонду будуть перерозподілені і додані якраз на ті місяці, де не буде вистачати наших коштів. Ну, тобто ми найголовніше, що ми тримаємо якби руку на пульсі і намагаємося постійно це питання. Тобто, іншими словами, наближення – це перенесення з тієї зарплатні, яка передбачена на кінець року. Призначення. Так, бюджетних призначень. Зрозуміло. Ось які є… Ось червень виплатили, правильно я так розумію, аванс? Ні, у нас 21-22 червня, так, заробітна плата за травень виплачена в повному об'ємі. Чи ось до кінця літа, до початку осені може змінитися ситуація? Медики от можуть не отримати зарплату? Як будете вирішувати? Ось як попередити це? Я розумію, що ситуація досить складна, тому що ну, не вистачає коштів, недофінансування. Але як робити, щоб працювати, якщо не буде цього наближення, про яке ви сказали? Ну, сподіваємося все ж таки на наближення, тому що це не безпідставні розмови ми ведемо, спілкування з МОЗом. І вони також пропонують нам подати документи терміново для того, щоб це питання розглядати. Всі документи подані? Документи ми всі подали. Спілкуємося стосовно реальної можливості цього наближення. Паралельно, звичайно, що як, ну, такий, скажімо, не зовсім бажаний, але засіб підстраховки – це все ж таки звернення до депутатів міської ради, якщо ситуація буде вкрай патова і нічого нам МОЗ не пообіцяє. Ну і, звичайно, що ми звертаємося до депутатського корпусу, до всіх, до кого можна, для того, щоб це питання було вирішено в межах держави, не тільки навіть для Житомира. Так само люди не отримують заробітну плату і в інших містах. Вони так само… Давайте проблеми. Будемо переходити до підсумків. Ось проблема існує з 2011 року. Коротко, як гадаєте, що потрібно зробити, аби вкрай змінити ситуацію, аби коштів вистачало, медики отримали зарплатню та працювали собі? Ну, все ж таки необхідні зміни. Зміни і навіть те, що почалося реформування з первинної ланки, це теж досить такий яскравий приклад. І я маю надію, що наш центр укладе угоду з Національною службою здоров'я України і буде фінансування. Тому що все ж таки уряд виконав свої обіцянки і субвенції на первинну ланку ми б забезпечені в повному обсязі. Ага. І тому у нас є такий дисонанс, що первинна ланка, лікарі первинної ланки отримують, наприклад, в червні повністю заробітну плату, а лікарі, медичні сестри, медичний персонал вторинної ланки в нас під знаком питання. Тому дійсно, реформування, автономізація закладів. Є такі зараз непопулярні методи, тому що у нас і йдуть лікарі і відпустку за свій рахунок, але ми вимушені навіть закривати відділення для економії коштів. І так в лікарнях в нас вже практикується практично декілька років поспіль. Ну, головні лікарі вирішують так питання, тому що все ж таки це економія. Це такі короткострокові перспективи, а далі ми повинні рухатись вперед. Пані Вікторіюсь, пані Марія сказала, що потрібно впроваджувати зміни. Як гадаєте, які ці зміни повинні бути? Я думаю, що все ж таки має бути змінено законодавство і чітко визначені, так би мовити, правила гри і розмежовані повноваження. Місто має знати, що воно чітко забезпечує з міського бюджету, а що чітко забезпечує держава. Тобто, коли закладена зразу недостатність, то місто не знає, буде вона погашатися з стабілізаційного фонду, не буде. І таким чином постійний такий напівпідвішений стан ускладнює нашу роботу і роботу закладів. Ну, мені здається, що непогано було б просто визначити, що або так, або ні, щоб ми тоді могли планувати свій ресурс і на щось сподіватися. Але, звичайно, як сказала Марія Олександрівна, дуже непогано те, що інший статус закладів, а саме комунальні неприбуткові підприємства, дасть можливість законно і правильно в визначеному порядку залучати кошти іншого фінансування. І тоді, можливо, буде ситуація покращуватися. Також, будь ласка, декілька слів підсумки сьогоднішнього ефіру, ось 25 хвилин. Що хочете сказати з працівникам медичним Житомира? Ну, дозвольте, будь ласка, хоч у нас, можливо, сьогодні не зовсім позитивний ефір, і тема дуже болюча для кожної родини, а тим більше Марія Олександрівна проговорила, що є такі сім'ї, де молоді лікарі і чоловік, і дружина, і мешкають в гуртожитку, і їм, звичайно, що хотілося б дійсно справжні зароблені кошти принести додому. Трошки у нас, якби, скажімо, не зовсім позитивні акценти, але хочеться, користуючись нагодою, привітати всіх медичних працівників міста з наступаючим святом. Дійсно, ваша праця благословенна Богом, тому що ви допомагаєте кожній людині інколи в найскладніші хвилини життя. І тому ми бажаємо вам здоров'я, перш за все, тому що ви, як ніхто, знаєте ціну здоров'ю.
благополуччя в ваших родинах, наснаги все ж таки. Давайте разом вірити, що зміни будуть і буде краще. Ну, складні часи, їх треба пережити, але повірте, що робимо все можливе. Нам також це непросто, але ми намагаємося робити все, щоб ви дійсно отримували заробітну плату, а хотілося б, щоб вона була ще й більша. Сьогодні говорили про заборгованість по зарплатам медичних працівників та про шляхи врегулювання цього питання. Наші гості – Вікторія Краснопір, заступниця міського голови, та Марія Місірова, очільниця управління охорони здоров'я. Це була тема дня. На все добре.